Дивіться у фактах. За тисячу перед бурею українські військові проводять перегрупування для початку наступної фази знищення терористів. Щоб солдат воював ефективно, треба на кожного з них 22 тисячі гривень. Факти підрахували вартість амуніції. Щоб не ризикувати людьми, експерти з Нідерландів через небезпеку покидають місце падіння Боїнга, але розслідування продовжать. Глибокі рови, сітки, пастки та безпілотники. Українські вояки посилюють кордон з невизнаним Придністров'ям. Ті, хто жив у цивільному шлюбі і має 3 дітей, масово біжать оформляти офіційні стосунки. Закарпатські чоловіки так рятуються від армії. Моє вітання, з вами «Факти». Сьогодні четвер. Оперативно про головні події цієї ранкової години. Схоже, командування сил антитерористичної операції почало виконувати обіцянки. Знайти інформацію про дії українських вояків на Сході стає дедалі складніше. Але оперативні дані таки вдається отримувати. Наші журналісти працюють в зоні АТО, де тісно спілкуються з вояками. Так стало відомо, що нинішнє затишшя – це затишшя перед бурею. Українські вояки закріплюються на зайнятих позиціях, проводять перегрупування для подальших активних дій. Наразі посилено оборону в районі Саур-Могили. За ніч силовики провели кілька успішних операцій зі знищення терористів. Протистояння на сході України триває. Екстремісти знову атакували із мінометів блокпост поблизу Сабівки. Під час рейду біля Красного Яру українських бійців бандити обстріляли з градів. В районі Іловайська терористи зі стрілецької зброї атакували нашу розвідку. Кільце довкола Донецька, Луганська та Горлівки звужується. Але терористи продовжували атакувати наші блокпости. Обстріли з озброєння танків та БМП блокпосту в районі населеного пункту Мар'яновка. Мінометний обстріл блокпосту в районі населеного пункту Андріївка. Мінометний обстріл населеного пункту Дяково. Інший 13.25 з БМ-21 «Град». Попри атаки екстремістів, українські військові продовжують наступ. Бійці все щільніше оточують Стаханов, Алчевськ та Луганськ. Поблизу селища Орлово-Іванівка силовики знищили дві установки «Град» бойовиків та їх екіпажі. В інтернеті розмістили і відео бою добровольців батальйону «Азов» та «Шахтарськ» з сепаратистами у селищі Мар'їнка на околиці Донецька. На іншому відео бійці «Азова» вночі потрапили у засідку. Автор ролика стверджує, ситуація була безнадійна, терористи застосували артилерію. Хоча добровольці мали менше зброї, вони зуміли відбити атаку і повністю знищили блокпост та нападників. Про успіхи в зоні АТО розповіли й українські артилеристи, які прикривають піхоту і рятують життя багатьом військовим. Приходять цілі, ми повинні прикривати піхоту, поражати противника. І часу на це мало, все робиться швидко, тому що піхота під вогнем, тобто ми прикриваємо наші війська. Батарея! Залпом! 300! 33! Під Золотарівкою на Луганщині сили АТО натрапили на колишній укріпрайон бандитів. Розповідають, все було зроблено якісно. Схованка накрита двома шарами бетонних плит. Знищити її могла б лише важка артилерія. Та й місце вибрали зручне – на Височині. Продумано вирили траншеї. Якщо б проста людина рила б, то вона б, рила б дідуськин там методом. Ну, так вирила там десь якийсь бліндаж, там якийсь закоулок. А тут зигзагами, щоб не, якщо попадуть осколки, наприклад, в траншею падає снаряд, щоб одразу усіх не накрило, а там вийде, накриє одного чи двох. Донецьк не встиг оговтатися від вчорашніх атак екстремістів. Вночі у місті знову стріляли, повідомляють городяни. Вибухи були чути в центрі та на південній околиці Донецька. Там не працює мобільний оператор МТС. Пошкоджено обладнання. Через бої ліквідувати поломку поки немає можливості. Періодично без світла Кіровський та Петровський райони. У мікрорайоні Текстильник електроенергію частково відновили. Вже не першу добу у темряві Луганськ. Бойовики безпощадно продовжують знищувати інфраструктуру міста та будинки городян. Вночі в Луганську знову стріляли. Ксенія Міляєва, «Факти», ICTV. Українських військовослужбовців 72-ї бригади, які змушені були перейти кордон з Росією, намагалися завербувати російська ФСБ. Про це розповів командир бригади Андрій Грищенко, але не вдалося. Росіяни хлопців тримали 4 дні і на знак протесту наші оголосили голодування. Тоді їх відпустили. Вони повернулися в Україну. 200 бійців 72-ї окремої механізованої бригади на околиці Києва кілька годин відмовлялися їхати в пункт дислокації на Чернігівщину і хотіли потрапити у Білу Церкву, звідки призивалися. Влаштували пікети та
таки домоглися свого. Також бійці вимагали відпустки. Понад 4 місяці вони воювали на кордоні з Росією, перебували під постійними обстрілами з градів і змушені були зайти на російську територію, щоб врятуватися. Голодні, контужені і знесилені бійці 72-ї бригади вимагають відпустки. Звернути на себе увагу командування Збройних сил вирішили під час зупинки потяга, що прямував у військову частину на Чернігівщині. Там був не то, що Афганістан, все горіло, все, що можна, поле, бетон горів, повністю дерев'я горіли. Ми просто хочемо домой, все, ми устали від цього, ми 5,5 місяців. Я ніколи не думав, що я буду пити воду з болота, ну, коли реально жажда є. Із пекла бійці 72-ї вирвалися самотужки, перетнувши кордон з Росією. Опинилися у військовому таборі у Ростовській області. Вони нас чекали. Там була комісія ОБСЄ, от це від Європи, вроді, да? От чиста показуха. Вони нас встретили хорошо, там все замечательно. Там... Я уверен, коли, якщо б не було там комісії, то було б зовсім все по-другому. Росіяни відпустили здебільшого мобілізованих солдатів 72-ї. Офіцерів залишили. Кадри, які демонструють благополучне перебування наших на російській території, напередодні поширили міжнародні агентства. Насправді це не зовсім так, кажуть військові. СМС-ки та дзвінки від офіцерів звідти тривожні. Там офіцери залишились на території Росії. Сержантський склад. Пограничники. Вчора вони вже дзвонили і казали, що там проїзд нормальний. Тобто їх нормально, хорошо просують. Що з тими, хто в Росії, і що буде з ними самими? Бійці, які вирвалися, не знають. Єдиний представник Збройних сил умовляв повернутися у вагони і їхати за наказом. До Гончаровського вони приведуть себе в порядок, ми їх опитаємо. Тому що вони прийшли сюди без зброї, повернулися, без техніки. Треба розібратися. Вони були за кордоном, попали. Треба розібратися як. Ми самі туди чудом вирвалися. І тут опять там лапшу на уші вішують, а туди вирвали з тої границі, то нас платять на ту границю. Ми чули, що Ліктової там знову групи і знову туди, обратно. Хлопці таки домоглися, щоб їх відправили у Білу церкву, звідки вони призивалися, а не на Чернігівщину. Більшість бійців родом саме з Київщини. Підтримали їх і дружини, які швидко прибули на місце. Вони з Запорізької області виїхали, їм собою. Бою не дали ніякого сухого пайка. Ми вже привикли голодати. Він у мене такий патріот, але ж хоча б відпустку надали. Нам треба трошки віддихнути і ми поїдемо далі. Марина Петрова, Віталій Лишкевич, «Факти», ICTV. Ніхто на світі не повірить у миротворчу місію Росії в Україні. Російська влада не має жодного права вводити під таким приводом війська без дозволу українського керівництва чи Ради безпеки ООН. Так заявив напередодні міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Нагадаю, напередодні міністр оборони Росії наказав своїм воякам бути у постійній бойовій готовності, бо вони, мовляв, можуть бути затребувані несподівано для миротворчої місії. Глава польського закордонного відомства каже, несанкціоноване введення російських сил на територію України було б не тільки порушенням міжнародного законодавства, але й насправді невигідним кроком для самої Росії. Бо тоді вона створить найбільший заморожений конфлікт на пострадянському просторі і буде змушена дислокувати там багатотисячні військові контингенти і утримувати окупований регіон з власного бюджету. Санкції, запроваджені Заходом проти Росії, діють. Так заявив президент Сполучених Штатів Барак Обама. Він вважає, зростання російської економіки практично зупинилося. І це ставить Путіна перед вибором – владнати кризу в Україні дипломатичним способом або продовжувати завдавати шкоди економіці та населенню Росії. Втім, серйозні проблеми залишаються, зазначив Обама. На сході України точаться воєнні дії, гинуть мирні мешканці. Американський лідер зазначив, чим швидше Путін визнає, що Україна – незалежна держава, чим швидше в українському суспільстві розпочнеться серйозна дискусія про децентралізацію влади та реформи, тим хочіше проблему буде вирішено. Водночас Штати готові допомагати українській армії. Щоправда, про пряму військову допомогу, як і раніше, не йдеться. Російська армія набагато більша, ніж українська. І зараз проблема не в тому, чи українці отримують додаткову зброю. Наразі вони воюють з сепаратистами, і їхні сили не можна порівнювати. А якщо почнеться пряме вторгнення з боку Росії, це вже буде інше питання, поки воно не стоїть. Нідерланди призупиняють пошук тіла особистих речей жертв авіакатастрофи малазійського Боїнга. Про це напередодні заявив прем'єр-міністр країни Марк Рютте. Він вважає, що нині міжнародним фахівцям небезпечно працювати на сході України. Це підтверджує голова пошукової місії Королівства Нідерландів. За його словами, вже тиждень понад 100 міжнародних експертів намагаються працювати на місці авіакатастрофи. Втім, повноцінно робити це не можуть. Їх час від часу обстрілюють бойовики.
Україні голова місії подякував за допомогу та підтримку і пообіцяв, що операція обов'язково буде відновлена. У четвер наш поліцейський персонал та експерти не вестимуть пошуки на місці, де майже три тижні тому впав літак. Ситуація з безпекою там останніми днями погіршилася, а напруження в регіоні робить місце падіння все менш і менш доступним. Експерти не можуть адекватно виконувати своє завдання. ЄС готовий перекрити своє небо для російських літаків, якщо Росія заборонить транзитні рейси європейських авіакомпаній над своєю територією. Про це заявив офіційний представник ЄС. Єврокомісія Ріхард Кюннель і додав, повітряні коридори встановлені міжнародними угодами, які підписувала і Росія. Тож вона не може в односторонньому порядку змінювати домовленості, не порушуючи при цьому міжнародного права. ЄС готовий закручувати гайки і діяти за принципом око за око. У нас немає іншого вибору, пояснив посадовець. Нагадаю, заборону польотів європейських літаків російська влада обговорює, готуючи відповідь на санкції ЄС. Щойно про такі обговорення стало відомо. Акції найбільшого російського національного авіаперевізника компанії «Аерофлот» обвалилися майже на 6%. Якщо росіяни таки запровадять заборону, то зазнають нових збитків, адже європейці літають з Європи до Азії найкоротшим маршрутом над Сибіром і платять за це гроші «Аерофлоту». Експерти підрахували, йдеться про щонайменше 300 мільйонів доларів на рік. 22 тисячі гривень. У таку суму обійдеться екіпіровка одного українського солдата на війну. Немалі гроші для кожної сім'ї. Наші журналісти підрахували, що і скільки коштує, чому ця сума може зрости ще в півтора рази. Я патріот, я повинен свою землю захищати, це мій долг. В армії були? Ні, 18 років. Владислав з Донецької області, студент ПТУ, збирається в батальйон «Азов». У військовий магазин прийшов купувати якісні німецькі берці з Гортексом. На них хлопець назбирав 1000 гривень. Однак, почувши нашу розмову, власник магазину дарує взуття. Дякую, слава Україні. Героям слава. Каже, це не щедрість керівника, його обов'язок. В такий спосіб компенсує моральну провину за те, що сам не в зоні АТО. Як в будь-якій компанії, ініціатива ісходить від руководства. Із самого крупного ми передали БТР-60 добровольчому батальйону «Азов». Ми передали нашим ребятам-страйкболістам, які ушли в армію в батальйоні «Київська Русь» на Карачун ЗІЛ-131 і УАЗик, який волонтери зашили металічними пластинами. В армійських магазинах нині з полиць змітають все. Товариш знаходиться в АТО, попросив купити йому 2 костюми. Фірми збросилися від роботи, скажімо так. От це 2 комплекти, виходить 1600 гривень. Завдання, яке стоїть перед кожним солдатом – попіклуватися про власну безпеку і зекономити копійку. Адже їм видають лише зброю і форму. Якщо бронежилет не видають, в магазині можна дістати і натівські жилети, і закордонні 4-го класу – від 7 тисяч гривень. Ось цей даний бронежилет по весу 16 кілограм, грудна і спинна пластина йде, тобто пахова область захищає. Пластина. Вот такие, да, вот пластины идут. Керамическая, Брестол, 4-й клас защиты. Додатково продаються бокові бронепластини, протиосколкові та розвантажувальні жилети. Кевларові шоломи, які в кілька разів міцніші від інших, дефіцит. Їх розмітають ще зі складів. Якісні міцні черевики обійдуться від 400 до 2 тисяч гривень. Важливий елемент амуніції – тактичні або балістичні окуляри, які захищають очі від осколків. Європейські і американські моделі потягнуть на 1500 гривень, китайські – від 300. Різниця, кажуть, не надто суттєва. Наколінники, аби полегшити навантаження від амуніції, 400 гривень. Тактичні рукавиці захистять руки від травм та попередять сковзання зброї, залежно від ступеня захисту, коштуватимуть до 800 гривень. Тактичні перчатки – це общий клас. Є перчатки з більшої защити, в яких можна носити удари, захищені косточки, захищені фаланги пальців. Майже 22 тисячі гривень. У стільки обійдеться солдату повна екіпіровка. Це не враховуючи зимових одягу та взуття. Тоді сума зросте в півтора рази. Адже зимовий натівський камуфляж коштує 11 тисяч гривень. Ірина Шлепніна, Олексій Супільняк, Факти, ICTV. Краще бути готовими. Комітет державної безпеки невизнаного Придністров'я залякує мешканців війною з Києвом. Ця тоненька смуга кордону між Молдовою та Україною. І справді сьогодні не менш важлива точка, ніж Донбас. Адже на віджатій Москвою території базуються російські війська, котрі будь-якої миті за наказом Путіна можуть піти війною на Україну. Тож нині наші прикордонники посилюють охорону, риють глибокі рови, встановлюють спеціальні пастки та освоюють нову для них техніку – безпілотні розвідники.
Майже наново облаштовують придністровську ділянку українсько-молдовського кордону. Риють рови, ставлять сітки-пастки, оновлюють контрольну смугу. Зелена зона, наприклад, є чудовим прикриттям для порушників. Для них прикордонники приготували несподіванку – таку собі малопомітну перешкоду. Для блокування руху як транспортних засобів, навіть може гусінічну техніку наматується на картки і теж блокує її. От, її комплект один розкладається шириною, довжиною на 10 метрів, шириною на 5 метрів. Як тільки зійде трава, тонкий дріт стане зовсім непомітним для ока. Він міцно чіплятиметься за ноги порушника, і чим дужче той намагатиметься звільнитися з пастки, тим міцніше вона його триматиме. Цю непомітну перешкоду на придністровському кордоні вже поставили на кількох десятках кілометрів. Втім, це не єдиний захист. Створюємо нову контрольно-слідову смугу. Її бачите тут. Це зараз її на один раз пропахали. А потім оброблять так, щоб вона дуже чітко фіксувала всі сліди, ознаки порушення кордону. До того ж, порушників має зупинити триметровий рів та спеціальна сітка. Ті ділянки, на які прикордонникам важко дістатися, контролюються за допомогою квадрокоптера. Даний пристрій дозволяє підійматися на висоту до 300 метрів і дозволяє проводити контроль на відстань до 500-600 метрів. Якщо буде дуже сильний вітер, то він не зможе. А якщо вітер, так, як сьогодні ви бачили, нормальний вітер, то в принципі він справляється зі своїми задачами. Одеські прикордонники у посиленому режимі працюють з весни. Відтоді роботи на пунктах пропуску придністровської ділянки стало значно менше. Прикордонна зона розширилася на десятки кілометрів всередину території України. На великих магістралях прикордонники стоять разом з батальйоном територіальної оборони. Цей район у нас визначений як один із основних напрямків найбільш ймовірного ускладнення обстановки на даному напрямку. Нині на Придністровській ділянці панує спокій. Але зважаючи, що у сусідньому Придністров'ї є 3,5 тисячі російських миротворців, українські прикордонники весь час напоготові. Роман Стебельце, Олексій Барановський, «Факти ICTV». Ясність. Скандал на головному авіапідприємстві України, державному підприємстві «Антонов», намагалися внести представники Мінпромполітики. Вони пояснюють, люди, яких в понеділок антонівці представили рейдерами, насправді законні управлінці підприємства. Адже «Антонов» – це державна компанія, і навіть під час реорганізації Мінпромполітики виконує свої функції, зокрема із призначенням керівників підпорядкованих підприємств. Заступник міністра пояснює, в понеділок вони лише хотіли представити колективу нового керівника, рекомендованого Асоціацією «Укравіапром» і призначеного міністерством Сергія Мєрінкова, але їм цього не дали зробити. Народ весь вийшов, став стіною і груддю витіснив рейдерів. Тепер у нас стоїть охрана, причому вооружена охрана, автоматчики стоять. І любой рейдер буде тепер мати справу з цією охраною. Принципіальних шагів, які б дозволили б цей самоліт модернізувати настільки, щоб вдихнути нову життя, не ділилось. Ми виживаємо. Нам трудно, ми виживаємо. Ось це основний лейтмотив, який з року в рік йде від руководителів фірми. Виживати – це не бізнес. Бізнес має розвиватися. Знищені дахи в двох школах, зірвано частково шиферу 5 приватних оселях в Ківерському районі Волині вирувала негода. Напередодні ввечері зірвався сильний вітер та пішов рясний дощ. Стовпи пилюки здіймалися аж до неба. Частину класів навчального закладу в селі Словаччина залила вода. Місцева влада оцінює збитки та намагається якнайшвидше усунути наслідки стихії. Залатати дахи навчальних закладів треба терміново, адже найближчими днями в області знову дощитиме. Шквальний вітер повалив з десяток дерев і в Луцьку на всю ніч, знеструмлено частину вулиць обласного центру. Спільними зусиллями рятувальників та електриків наслідки ліквідували. Повалені дерева в селах люди прибирають самі. Після аномальної спеки піднялася дуже велика буря, і нашу кришу разом з кроквами підняло і кілька разів трусануло. В результаті шифер покришився на дрібненькі частинки. Дуже було багато води, повиносили. Ну і надіємося, що ламінат висохне, стіни висохнуть. Епідемія одружень охопила Закарпаття. Чоловіки, котрі жили сім'єю у цивільному шлюбі, масово біжать оформлювати офіційні стосунки, адже це один із способів уникнути призову на війну. Нині на Закарпатті є кілька тисяч багатодітних пар, що роками не оформляли офіційні стосунки, бо матері-одиначки від держави отримують таким чином більшу грошову допомогу по догляду за дітьми. Тепер слабодухі чоловіки офіційним шлюбом прикриваються. Згідно з законом про часткову мобілізацію, батьки трьох і більше дітей призову в армію не
підлягають. Піти на війну на схід вони можуть лише добровольцями. На Закарпатті хитрий весільний бум. Місцеві чоловіки масово одружуються з багатодітними матерями-одиначками. Бо батьків багатодітного сімейства не мобілізують на війну. За останні місяці в області терміново одружились понад 500 пар, які виховують 3 і більше дітей. Хоча досі роками ці родини свої стосунки офіційно не оформлювали з меркантильних міркувань. Адже мати-одиначка отримує від держави більшу допомогу. Вони сьогодні терміново оформляють свої браки, переписують дитину на своє прізвище, і вони стають тими людьми, які сьогодні підпадають під пільгу, які мають троє більше неповнолітніх дітей, не можуть бути призваними. Найбільше таких хитрунів в Ужгороді та в закарпатських містах. Їхній вік – від 35 до 50 років. У місцевих відділах реєстрації актів цивільного стану зізнаються, кількість немолодих і навіть уже сивочолих наречених їх дивує. Лише в обласному центрі з початку року шлюбів зареєстровано на третину більше, ніж зазвичай. В цьому році проведено 340 шлюбів. За аналогічний період минулого року – 243 шлюби. Тобто, ну, суттєво збільшились. Є багато пар, які одружуються вже з дітьми. Так. У Закарпатському обласному військкоматі кажуть, кількість чоловіків, які воліють назвати своїми, досі невизнаних дітей, щодня зростає. Це реальна картина, котра є, але ми з цим мусимо погоджуватися, ми з цим мусимо працювати кожен день. Це живі люди і це та ситуація, в якій ми сьогодні опинилися, і це право людини. На Закарпатті нині масового призову немає. До армії беруть тільки добровольців, які мають необхідні війську спеціальності. Насамперед, це механіки та водії бойових машин. Але слабкодухі чоловіки, аби перестрахуватися, просто тягнуть неофіційних дружин до радців, прикриваючи дітьми небажання захищати батьківщину. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV». Ми продовжуємо розповідь про реформи Словаччини. Сьогодні розкажемо, як живеться там літнім людям. В Україні на 5 мільйонів жителів, 1,5 мільйона пенсіонерів. Пенсійну реформу там розпочали ще 10 років тому. Кажуть, невдоволених новаціями, які найперше стосувалися підвищення пенсійного віку, було небагато, бо зміни впроваджувалися поступово. Нині ті, хто вийшли на заслужений відпочинок, за новою системою мають значно більшу пенсію, ніж попередники. Їх тут називають не пенсіонерами, а сеньорами. У Словаччині таких людей майже 1,5 мільйони. Для частини з них життя після 60 лише починається. Та для третини заслужений відпочинок – мрія. Адже прожити на пенсію в 350 євро тут дуже важко. 10 євро за ось такі маленькі картини, 20 та 30 – за великі картини. 65-річний Петер Горват ще 3 роки тому працював графічним дизайнером. Нині на пенсії, але все одно заробляє, малюючи щодня ось такі картини. Маю пенсію трохи більше 500 євро. Цього вистачає на їжу та комунальні послуги. А хочеться ще й подорожувати та не обмежувати себе і родину у бажаннях. Ще 10 років тому, незалежно від зарплати та стажу, пенсії у всіх словаків були майже однакові. Це викликало обурення в суспільстві. Тож 2004-го тут розпочали нову пенсійну реформу. Пенсійний вік чоловіків і жінок зрівняли до 62 років. Раніше чоловіки йшли на відпочинок у 60, а жінки – у віці 53-57, залежно від кількості дітей. Після 2016 року пенсійний вік зростатиме. Щороку 30 або 40 днів додаватимуть. До того ж, у людини, яка зібралася на пенсію, має бути мінімум 15 років стажу. Якщо майбутній сеньор не працював, але має родину, то він нічого не отримує. Самотні ж можуть розраховувати на допомогу держави, але незначну. Пільги нова реформа у сеньорів не відібрала. Вони менше сплачують податків за нерухомість і домашніх тварин. Громадським транспортом можуть проїхати вдвічі дешевше, а після 70 взагалі безкоштовно. Є допомога від держави і при сплаті комунальних послуг, але за умови малої пенсії. 72-річному пану Новаку держава не допомагає. Пенсія у нього аж 800 євро. Така ж середня зарплата у Словаччині. Понад 220 євро щомісяця я віддаю за газ, електрику та воду. Допомога мені не потрібна. Її надають тим, хто має доходи менші за 300 євро. На пенсії мені добре, бо з дружиною можу безкоштовно подорожувати країною та насолоджуватись життям. Про дозвілля стареньких тут дбають. У країні майже 3 тисячі клубів за інтересами. Ось такі речі створюють наші сеньори. Плетуть, вишивають, роблять декорації, а ще освоюють комп'ютер та вивчають іноземні мови. Пані Сюзанна очолює клуб сеньорів. Вона переймається відпочинком таких, як сама.
У клубі 100 сеньорів віком від 55 років. Раз на рік вони сплачують внески у розмірі 5 євро. Фінансово нам допомагає місцева районна влада. На ці гроші ми ходимо на екскурсії та прогулянки. Востаннє були на термальних водах. Словацькі старенькі хоча б раз на тиждень зустрічаються із друзями за чашечкою кави або келихом вина. Ходять до салонів краси та добре слідкують за своїм здоров'ям. Старість для них – справді відпочинок. Зі Словаччини Наталія Жуковська, Євген Зозуля, Факти ICTV. Попри програш Дніпропетровського Дніпра, я так думаю, футболістів ще рано списувати на пенсію. Абсолютно згоден з тобою, Петре. Не все ще втрачено в Єврокубках. Є ще Ліга Європи, за яку можна поборотися. Хоча, звичайно, шкода. Хотілося побачити Дніпро у Лізі Чемпіонів. Отже, перша спроба Дніпропетровського Дніпра пробутися в груповий раунд Ліги Чемпіонів виявилася невдалою. Після нульової нішеї вдома команда Маркевича поступилася в Данії. Господарі забили в кожному таймі по одному м'ячу. Натомість Дніпро за два поєдинки так жодного разу і не відзначився в воротах Копенгагена. Тепер на дніпрян в кращому разі чекає Ліга Європи, але й туди Дніпру ще потрібно пробитися через плей-офф кваліфікації. Чи опиняться там ще два українські клуби «Зоря» та «Чорноморець», дізнаємося сьогодні. Луганчани після домашньої нічі 1-1 Норвегії зіграють з Мольда, а одесити прийматимуть Спліт, котрому в першому матчі програли 0-2. Таким чином, знову єдиним представником України в Лізі Чемпіонів буде лише Донецький Шахтар. Гірники розпочнуть участь в Єврокубку одразу з групового етапу, а поки готуються до третього туру Прем'єр-ліги в Києві. В суботу гірники на Львів-арені прийматимуть харківський Металіст. Шахтар потроху обживається в українській столиці. Тренування гірники традиційно проводять на полі НДЦ Баннікова, де створені всі умови для повноцінної підготовки футболістів Шахтаря. І навіть глядачі, що приходять подивитися на тренування донеччан, гравців не бентежать, хоча Мірча Луческо і скаржиться на незвично надмірну увагу до підготовки футболістів. Також головний тренер Шахтаря у грі з Металістом не зможе розраховувати на свого провідного оборонця Олександра Кучера. Втім, повернення бразильців та відповідні висновки після аналізу матчу харків'ян проти Динамо Київ минулого туру мають додати чемпіону впевненості. Ми дуже раді, що приїхали всі бразильці. І це, звісно, допоможе нам. И боевой дух, можно так сказать, немного поднялся. То есть мы рады, что мы снова все вместе. А ось сезон в німецькій Бундеслізі стартує за два тижні, тому тамтешній чемпіон Баварія проводить лише товариські матчі. Цього разу мюнхенці у Сполучених Штатах кинули виклик зіркам тамтешньої футбольної ліги. Здавалося, німці легко доведуть свій високий клас, тим більше, що вже на 7-й хвилині новачок Баварії Роберт Левандовський відкрив рахунок блискучим ударом під поперечину. Але надалі забували виключно американські зірки. Бредлі Райт Філіпс зрівняв рахунок не менш ефектним ударом, а трохи згодом, не старіючи Лендон Донован, розібрався із захисниками Баварії і залишив Нойера та компанію не при справах. 2-1. Американський сокер цього разу був сильнішим за німецький футбол. Не втратити позиції та виграти золото – таке завдання стоїть перед нашою збірною з синхронного плавання на майбутньому чемпіонаті Європи. Змагання вже наступного тижня стартують у Берліні. Кардинальних змін склад нашої збірної не зазнав, хіба що соло цього разу буде виконувати Анна Волошина замість Лоліти Ананасової. Головний тренер збірної Світлана Саїдова цим фактом демонструє не конкуренцію в команді, а навпаки, те, що в збірній позитивна, злагоджена та дружня атмосфера. І саме командний дух має стати головним козирем на континентальній першості. Головними конкурентами Саїдова вважає традиційно сильних росіянок та іспанок. Проте у тренерському штабі української збірної переконані, що українкам до снаги як мінімум повторити торішній успіх, коли у Барселоні українська збірна тричі ставала призером чемпіонату Європи. Всі європейські країни, вони призери Олімпійських ігор. Тобто конкуренція буде сильна. Але ми не боїмося цієї конкуренції. Настільки ми сьогодні настроєні. Вот, как бы хочется народ радовать, порадовать. На тенісному турнірі у Канаді Роджерс Кап поки не час для сенсацій. Всі фаворити подолали друге коло змагань з призовим фондом понад 3 мільйони 700 тисяч доларів. Однак декому все ж довелося понервувати. Непростим видався старт для найкращого тенісиста світу Новака Джоковича. Сербу довелося максимально напружитися в поєдинку проти нахабного Гаеля Монфіса з Франції. Легко вигравши перший сет 6-2, Джокович нарвався на шалений спротив Монфіса в наступній партії. Французу навіть вдалося взяти гору 7-6. Доля третього сету та всього матчу вирішувалася також на тайбрейку. Але цього разу Джокович виявився влучнішим. А ось Енді Марою вдалося обійтися без нервових тайбрейків. Австралієць Нік Кір'йос –
який на цьогорічному Вимблдоні вибив самого Рафаеля Надаля, цього разу не виглядав грізним. Восьмий сіяний британець впевнено розібрався з опонентом двічі по 6-2. В третьому раунді Маррей зійдеться з Ришаром Гаске з Франції. Я добре подавав і краще рухався кортом, ніж це було 4,5 тижні тому на Вимблдоні. І такий впевнений старт на цьому турнірі робить мене щасливим. У Монреалі за кругленькі суми Роджерс Кап змагаються жінки. Поки не тішить блискучою грою Марія Шарапова. Росіянці знадобилося понад 2 години, щоб зламати опір іспанки Габін Магурусу у 3 партіях. Інша річ – німкеня Ангеліка Кербер. 6-та ракетка турніру легко розібралася з представницею Франції Каролін Гарсіє. 6-4 та 6-1. Олександр Якуба, В'ячеслав Цимбалюк, «Факти ICTV». Думаю, вільний від роботи час Петро Дем'янчук теж знайде час пограти в теніс. Було я не знаю, як в теніс, може, в інші види спорту. Ну, а поки працюємо і готуємо для вас факти наступні о 12:45. І читайте нас на сайті «Факти ICTV». До того дня. На все добре.